Піднявся налочки. Ой, ходить сон. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти: де ж ми будемо ночувати? Де хатинка теплесенька, де дитинка малесенька? Там ми будемо ночувати і дитинку колихати. А на кота та й воркота, а на дитину та й дрімота. Котик буде воркотати, а дитинка буде дрімати.